Вечір добрий. Традиційно у цій порі ми говоримо про події дня сьогоднішнього, якими новинами позначилась середа 9 квітня у матеріалах наших репортерів за мить. Пенсії та депозити оподаткують. Лікуватися стане дорожче. Експерти розповіли, коли подешевшає бензин. Пенсії і депозити українців оподаткують. Обов'язковий збір вони платитимуть і за користування інтелектуальною власністю. Мито нараховуватимуть ще й на гроші, отримані від інвестицій та дивідендів. Непопулярні збори вводять відповідно до законів антикризового урядового пакету. Аби залатати дірки в бюджеті, хто і скільки платитиме вже з 1 липня, розбиралась Тетяна Орлова. Пенсії українців оподаткують з 1 липня. Проте звичайним громадянам турбуватись не варто, кажуть у пенсійному фонді. Нововведення стосується суддів, прокурорів та народних депутатів. Ті, які отримують більше 10 тисяч, різниця та після 10 тисяч будуть обкладатися податком на доходи фізичних осіб. Від 15 до 17%. Це буде визначено постановою Кабінету міністрів. Таких у області близько 100 осіб. Щодо зарплат громадян і доходів підприємців, жодних змін не відбудеться. Дана система впровадження оподаткування не розповсюджується на суб'єктів підприємницької діяльності, в першу чергу тих, які працюють на спрощеній системі оподаткування і сплачують єдиний податок. Дана система не розповсюджується на зміри ставки оподаткування податку на доходи фізичних осіб тих найманих категорій працівників, власне, які є, тобто 15%. А от тим, хто має пасивні доходи, поділитись прибутками з державою доведеться. На дивіденди, роялті та прибутки від інвестицій нараховуватимуть 15% податку. Обкладатимуть митом і доходи з депозитів. Все, що буде перевищити 20 706 гривень до 248 тисяч, буде оподатковуватись 15%. Від 248 тисяч до 482 буде оподатковуватись за ставкою 20%. Більше 482 буде оподатковуватися за ставкою 25%. Непопулярні збори уряд вводить передусім для небідних громадян. Цими грошима лататимуть дірки в бюджеті. За оцінками експертів, затягнути паски українцям доведеться щонайменше на рік. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». Антикризова кампанія може спричинити і подорожчання імпортних ліків. Сьогодні вони зашпортнулись на українських кордонах. Постачальники не знають, скільки заплатять податку. Донедавна говорили про 7%. І навіть таку ставку імпортери вважали за високою. Вона поширювалась на всі зареєстровані в Україні лікарські засоби, що включені до затвердженого Кабміном переліку. А от фармологічна продукція, що до нього не увійшла, мала б обкладатися податком майже втричі більшим. За що і скільки необхідно платити, стало незрозумілим після роз'яснення Міндоходів. Там заявили, 20% ПДВ зніматимуть з усіх ліків без винятку. На думку учасників ринку, це може призвести до їх подорожчання на 60-80%. Допоки колізію не розв'яжуть, імпортери товар тримають на митницях і не розвантажують. Дорожчають і бензин з диспаливом щотижня на гривню. Але податкові новації тут ні до чого. В Антимонопольному комітеті України підозрюють, це картельна змова торгівців паливом. Їм рекомендують переглянути цінову політику і не пізніше, як за 10 днів. Тему продовжує Вадим Потатуєв. Після підняття цін на пальне Олексій з водійського крісла пересів на громадський транспорт. Говорить, машиною користується у крайньому випадку. Хоча долати 30 кілометрів з дому до роботи довго та незручно, але дешевше. На сьогоднішній день я заправлявся на заправці, вийшло літр 92-го 14,29. Тобто, якщо я їжджу по 60 кілометрів в день, то виходить мені в ітогі, грубо говоря, в місяць обходилось десь 1500, зараз буде около 2200. Ціни на популярні бензини і диспальне за останні кілька місяців зросли майже на 3 гривні за літр, а це на гривню вище ринкової ціни, вважають в Антимонопольному комітеті України. Так, наприкінці січня літр 95-го стартував з 10 гривень 40 копійок. Сьогодні середня ціна – 14,40, і це не край. Крупні фірми, які контролюють ринок пального, підвищували ціни практично одночасно та встановлювали їх майже на одному рівні. Антимонопольний комітет України вбачає в цьому картельну змову, тому рекомендує автозаправним компаніям переглянути ціни у 10-денний строк. Інакше візьмуться за справу більш жорстко.
за зловживання монопольним становищем або за антиконкурентні узгоджені дії, передбачено законом України про захист економічної конкуренції, штрафні санкції у розмірі до 10% виручки суб'єкта господарювання за попередній рік. Таким чином, рекомендації антимонопольного комітету направлені, очікуємо. Підняття цін пов'язане із зростанням курсу долара та євро, твердять власники автозаправних компаній. Україна свого пального майже не виробляє, імпорту на ринку 70%, а його доводиться купувати за валюту. Більше того, вартість нафтопродукту у виробників порівняно з початком цього року зменшилось на 8-10 центів, бо впали ціни на нафту. Якщо антимонопольний комітет дав таке завдання, значить ціни повинні бути врегульовані, і ціни будуть врегульовані відповідно до того, до ринкової ціни. У нас зараз ринкова ціна. Експерти сподіваються, ціни на пальне впадуть після того, як стабілізується курс гривні відносно долара та євро. А це стане можливим після виділення Україні міжнародної кредитної допомоги. Перший транш від МВФ чекають уже у травні. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Володимир Гіряменко, телеканал «Віта». Вінницькі правоохоронці продовжують збирати врожаї на ігорному полі. Вони викрили іще одне підпільне казино, що працювало під прикриттям інтернет-салону на Фрунзе. Міліціонери перевірили приміщення і вилучили 12 комп'ютерів та рулетку. Обладнання направили на експертизу. Під час перевірки закладу працівників та відвідувачів у ньому не було. Наразі з'ясовують, кому належав гральний бізнес. Постачати газ не можна відключити. Де поставити кому? В ситуації з Україною вирішить Володимир Путін. Разом з російським урядом міркує, чи обмежувати їй постачання блакитного палива. В «Газпромі» говорять через неплатежі. Разом з боргом за березень «Нафтогаз» завинив понад 2 мільярди доларів. У вітчизняному Міненерго пояснюють, Москва вимагає розрахунків за космічними цінами. Денонсувавши в односторонньому порядку харківські угоди, там відмінили і 100-доларову знижку. Тож тепер за кожну 1000 кубометрів газу Україна має платити майже по 500 зелених, а за угодою чи не в половини менше. Скорочуючи обсяги постачання, Росія створює загрозу і для Європи, наголошують експерти. Тож в країнах ЄС вже обговорюють стратегічний план енергонезалежності. А тим часом вітчизняна урядова делегація збирається по гроші до Вашингтона. За оптимістичним прогнозом міністрів, перший транш обіцяного МВФ кредиту складе 3 мільярди доларів і надійде до кінця квітня. Нагадаємо, 27 березня Міжнародний валютний фонд домовився з українським урядом про програму співробітництва на 2 роки. За цей час в економіку планують направити від 14 до 18 мільярдів кредитних доларів. Єдине, що непокоїть світових банкірів – неспокійна політична ситуація в державі. Однак при цьому деякі експерти прогнозують її економічний підйом вже у четвертому кварталі 2014-го. Ну а далі у випуску ми розкажемо. Єдина в Україні служба допомоги інвалідам у Вінниці. В художньому музеї відкрилась кунсткамера. У Вінниці працює єдина в Україні служба супроводу людей з обмеженими фізичними можливостями. Зараз в ній лише 2 штатних працівники. Це чоловіки. Вони допомагають своїм підопічним пересуватися містом. На приїзд спецавтомобілю з помічниками заявки оформляють заздалегідь. У Вінниці працює єдина в Україні служба супроводу фізично обмежених людей. У штаті 2 соціальні працівники. Вони допомагають людям на візках вибиратись з квартир. Ми підбирали чоловіків, дійсно потрібно молоді, щоб вони були крепкі спини, тому що піднімати людей потрібно дійсно сила. І дуже важливий такий моральний фактор, щоб людина, котра надає допомогу, вона була уважною, доброю, толерантною. Чоловіки пройшли спеціальну підготовку. На курсах їх навчали, як працювати, щоб не травмуватися самим та не нашкодити підопічним. Мені подобається допомагати людям, і я відчуваю, що це моє. Відносно того, що важко, якщо правильно це робити, є певна техніка, ось, то особливо велика нагрузка не відчувається. Одна із постійних клієнток служби – Людмила Нецькіна. Цього разу дівчина зібралася до стоматолога. Для цього їй на візку потрібно подолати сходинки між 3 поверхами у своєму під'їзді, а потім ще й у лікарні. В Вінниці багато є доступних місць, але є багато
і недоступних. Перш за все, це навіть заклади охорони здоров'я, які мені, наприклад, потрібно в першу чергу. Це лікарні, амбулаторії, куди я не можу потрапити. І от завдяки службі супроводу я можу туди потрапити. Але в моїх рідних та близьких немає от часу мені допомогти. По буднях на службі зазвичай робочий день, по вихідних лише екстрені виклики. Щодня по допомогу сюди звертається не менше 5 людей. По телефону вони оформлюють заявку за 2 дні до наміченої поїздки. Ми надаємо послуги по підняттю людини на поверх, якщо вона поверх, багатоповерховці живе і там немає ліфта, по спуску, супровід в лікарні, зустрічаємо з потягів. Служба супроводу, як і служба перевезення людей на візках, працюватиме у день виборів президента України. Охочих висловити своє рішення на дільниці просять зателефонувати за кілька днів. Скористатися послугами волонтерів також можуть незрячі люди. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Сторонньої допомоги потребують вінницькі надзвичайники. Відтепер вони ходитимуть на перевірки разом з представниками Майдану, Народної самооборони та Правого сектору. Кажуть, аби потім працівникам не дорікали зловживаннями. Про шефство активістів над службою МНС Вінниччини домовили за круглим столом люди з народу, представники влади та підприємці. Зустріч ініціювали самі ж рятувальники. Виплати відмивання грошей, тому що можуть фактично зараз. Вона отримала ліцензію. Вона, наскільки мені відомо, населення Вінниччини довіряє рятувальникам Вінницької області. Це сапери, це пожежні, це водолази, хіміки, психологи, кінологи і таке інше. Оце я обов'язково хочу вам всім сказати. Найвищий результат – 92%. Нижчий. Людські ембріони урощені формаліно. Тут же унікальна китайська кераміка, порцелянові статуетки, шарманка рояль та жіночі сумки клачі. Кабінет рідкостей відкрився у художньому музеї. Експонати з музейних фондів, приватних антикварних колекцій та кафедри ПАТ анатомії медичного університету. Значну їх частину на огляд городян виставили вперше. Диковинки бачила моя колега Ростислава Зарубінська. Кунсткамера запрацювала в художньому музеї. Серед експонатів – людські ембріони з патологією. На загальний огляд їх виставили вперше за 10 років, як і решту диковинок, що зазвичай збирають в кабінетах рідкостей. Кунсткамера – це не тільки якісь речі, такі як це, ось цей препарат. Це є і достатньо естетичні речі. Можуть бути картини, можуть бути книги, тобто унікальні речі. Живопис 18 століття – матриця для виготовлення срібних ікон, унікальна китайська кераміка 19 століття. З-поміж 300 експонатів – рідкісні предмети з музейного фонду і антикварних приватних колекцій. Навіть цей піднос, клоузане «Китай, 19 век», він сам по собі ексклюзивний. Я просто був навіть в Китаї на фабриках, бачив, як воно виготовляється. І фактично мастер робив около 3 місяців один такий експонат. При тому, що всі емалі, вони до обжига виглядять білими. Там тут тільки додавлення різних окисів металу придає їм цвіт при обжигі. І для того, щоб зробити, скажімо, піднос там, в 8-9 цвітах, це треба було 8-9 разів обжигати. Серед експонатів виставки – перше оригінальне україномовне видання Енеїди Котляревського. Датовано воно 1809 роком. Власне, з цієї книги розпочалася доба нової української літератури. Обкладинка книги не зберіглась, на відміну від сторінок. Подібних раритетів в світі не більше 5, але їхня найбільша цінність – культурна, наголошують спеціалісти. Енеїда Котляревського мене, як, знаєте, викладача, потрясла тим, що вона збереглася до цього часу. Перше. Друге. Є ж у нас такі любителі красної письменності і слова, що зберегли. І ми можемо привезти сюди студентів, привезти школярів, взагалі сучасне молоде покоління, нову генерацію, яка, може, і не являє сили слова, побачить. Зберігається до цих пір. Хаотична експозиція унікальних речей – спеціальний проект художнього музею. Частина предметів до цього ще жодного разу не виставлялась. Ростислава Зарубінська, Володимир Хірявенко, телеканал «Віта». Ось такою була інформаційна середа. Яким видасться четвер, дивіться вже завтра. Як завжди, о 19:00 ми готові розповідати про найцікавіше. Я ж дякую, що залишаєтесь на нашому каналі. Випуск завершує прогноз погоди. Бережіть себе. До побачення.
10 квітня у Вінниці мінливо, хмарно, короткочасний дощ, вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура вночі +3, +5, вдень +9, +11.